Є запитання. Дуже цікаве. Тримала цілий ефір. Пише Олена, нікнейм. Я вчителька історії України. Я викладала в Донецьку, виїхала з зрозумілих причин. Там лишилися мої школярі, мої діти. І в мене питання до пані Ірини. Я коли викладала історію України, мене коробило від круговерті історії, тому що ми з росіянами сваримося, потім знову миримося, вони нас знову загарблюють. І якось це все переламати дуже складно, тим паче в головах. Як пояснювати історію України, щоб вона не повторювалась? Запитання надзвичайно складне. Правдиво пояснювати її, на пальцях показувати. Через художні образи, наприклад, геніальний Улас Самчук дав відповідь на запитання, чому українці отримали Голодомор. Українці отримали Голодомор через те, що повірили у смішні гасла. Гасло звучало так: земля селянам, фабрика заводам. Тобто не можна купуватися на такі гасла. Далі другий приклад наводити. Перший військовий з'їзд скликає хто? Міхновський. Що каже Міхновський на першому військовому з'їзді? Що має робити країна під час війни? Формувати армію. Що має країна казати під час війни? Ми окрема самостійна держава. Що робить з виступом Міхновського Винниченко? Вискакує за трибуну і абсолютно спростовує всі ці гасла. І каже, що нам не потрібна самостійність України, тому що ми спільно з московитами будемо боротися за соціальне визволення трудящих і селян. І що нам не потрібна армія, а потрібна міліція. В результаті що ми отримали? Ми отримали абсолютний і повний крах української держави. Ось маєте яскравий приклад, який треба наводити людям, щоб вони розуміли, що вони самі себе заганяють у ярмо. Тобто слушно каже шановна пані історик, що ми ходимо тими самими колами. І далі будемо ходити тими колами, якщо, увага, не змінимо свою ментальність. А ментальність українця хибна полягає в тому, як постгеноцидної нації, як пост нації колоніальної або, може, ще колоніальної, що нас хтось має визволяти, що ми весь час жертви. От ми любимо побідкатися, як нас гноблять, правда? А насправді в світі визнають тільки сильних. Не ті, які жаліються, а ті, які здобувають. І я тут, шановні пані, процитую слова геніального чоловіка Дмитра Донцова. І коли вона візьметься його читати, у неї не виникатиме тоді питань, як пояснювати комусь, як вийти з зачарованого кола. Так от, Дмитро Донцов каже таку класну річ. Як хто любить свою батьківщину? Тому що любов – це абсолютно стрижневе питання будь-чого і будь-у всьому. Каже, що німець любить свою батьківщину, як свою стару матір. Англієць любить свою батьківщину, як свою дружину. Француз любить свою батьківщину, як свою коханку. А українець любить свою батьківщину, як няньку, на грудях якої він любить поплакатися. Так от, якщо ми навчимося любити свою батьківщину, так, як любить і німець, і англієць, і француз, то тоді ми реально допоможемо. А щоб навчитися любити, треба деколонізувати свій мозок. І з посмішкою, і усмішкою, бо посмішка саркастична, а усмішка зсередини і дуже радісна, будемо реально змінювати ментальність. А вона змінюється. Я це бачу з того, як реагують мої студенти на історичні колізії, як пишуть мені на мережах. Не треба впадати в песимізм. Песимізм – це вада молодих. Сильним і зрілим на то нема часу. Нам, шановною пані, точно нема часу впадати в песимізм. Нам треба встигнути ще стільки всього зробити.